На П'ятничанському кладовищі палили сміття. Люди, які живуть поруч, подумали, що це пожежа, і викликали рятувальників. Так само вирішили і ми, коли з 9-го поверху міської ради з вікна нашої студії побачили полум'я. На місце події виїхали Вадим Інджиєвський та Оксана Святенко. Дивимось матеріал. Близько 10-ї ранку на телефон 101 надійшов виклик про те, що на П'ятничанах горить будинок. Сюди виїхала бригада рятувальників. Проте насправді виявилось, що це не пожежа, а на кладовищі спалюють сміття. Ці кадри були відзняті з 9-го поверху міськвиконкому. Таку картину ми застали, коли прибули на місце події. Ну, не успевали возити мусор. Собирали в одну кучу, бо що машини їздять. Ми в одну кучу собираємо. А потом возим на стадницу. Ну вот, не получилось вовремя вывести и подпалили мусор. То пришлось как контролированное спалание мусора. Все, что я могу еще сказать. Контролированное спалювання в екосистемах зараз заборонено. Якраз ми звертаємося до громадян, щоб в екосистемах таких чи контрольованих, чи неконтрольованих спалювань не було. Тому що тільки з початку року у нас вже було зареєстровано 104 пожежі в екосистемах, коли люди спалювали стерню, суху траву, залишки минулорічних жнив, гілки тощо. І ці от спалювання призвели до пожеж на загальній площі 70 гектарів. Ці, будемо казати правильно, на них відходи, які спалювалися, тому що це спалюються відходи, вінки, які використовувалися коли жителями, потім рослинне походження, відходи, які вже є на даний момент висохші. Це опале листя і рештки квітів, які виростають на могилах похованих вінничан. Їх спалювали в нестановленому місці і взагалі спалювання таких видів відходів, воно забороняється законодавством. Наскільки воно небезпечно, при спалюванні такого виду відходів виділяються в атмосферне повітря різного виду хімічні сполуки, які шкодять на організм людини. На жаль, так було здійснено підпал побутового сміття на кладовищі в районі вулиці Ольги Кобилянської. Ми на даний час розбираємося, беремо пояснення з цих працівників і в випадку, якщо це були вони, бо мене там не було присутніх, а по нашим відомостям, що це безпосередньо вони спалювали це сміття. На завтрашній день у нас буде отримане пояснення від виконуючого обов'язки керівника комбінату комунальних підприємств, оскільки безпосередньо там керівник зараз знаходиться на лікарняному від смотрителя даного кладовища. І я вас запевняю, будуть здійснені самі жорсткі заходи щодо щоб наказати цих винних і щоб такого не було в подальшому. Цей виклик був оформлений як хибний. В середньому собівартість таких от жартів або помилкових повідомлень становить від 5 до 14 тисяч гривень. Оксана Святенко, Вадим Інджиєвський, Володимир Гірявенко, Сергій Кошарський, телеканал «Віта».